Акціонерне товариство, Українська оборонна промисловість, Укроборонпром та естонський виробник роботизованих платформ Роубатекс» уклали угоду про початок створення нового покоління багатодоменних роботизованих оборонних систем. Ця ініціатива була оголошена під час першого міжнародного форуму оборонних індустрій дфнц 1 який відбувся 29 вересня у Києві. Згідно з угодою. Перший етап включає стратегічне співробітництво для визначення потреб сил оборони України та уточнення можливостей використання роботизованих платформ на полі бою. Після цього естонська компанія Milram Robotics буде інтегрувати бойовий досвід українських військових у свої наявні системи та розробляти нові продукти. Семес, трект Хайбрид Маджелер Infantry Систем це безпілотний наземний транспортний засіб, уже розроблений Милрам Роубатекс. Він служить транспортною платформою, дистанційно керованою збройною станцією, блоком виявлення та утилізації сховищ і іншими функціями. Відкрита архітектура семес дає можливість виконувати різноманітні завдання. Семес транспорт призначений для підтримки матеріально технічного забезпечення та евакуації поранених з переднього краю, підтримки піхотних підрозділів та зменшення їхнього фізичного навантаження. Семес Камбет уже В забезпечують підтримку бойових операцій і можуть бути оснащені різними видами зброї, включаючи кулемети, гранатомети і протитанкові ракети. Україна вже використовує роботизовані платформи Семас, замовивши 15 одиниць цього обладнання від Крім того... Милрам Роубатикс також розробила бойову платформу ТПкс, яка може мати різні види озброєння, включаючи гармати різних калібрів і пускову установку для баражуючих боєприпасів.